Більше 70 років разом. Нереально, скажуть скептики. Можливо, скажуть реалісти. Казково, скажуть романтики. Ну а я просто познайомлю вас з подружжям, яке 16 лютого відзначило 73 роки спільного життя. Василь Рацин каже, вперше побачив свою Женю в рідному селі Греблі. Хоча вона була не місцева, з Ільниці. Приїхала до родичів в гості. Я її знайшов на Греблі. Вона з Цибарашка прийшла до родичів на Греблю. Та вийшла до дівки. А та Цибалутка сиділка. А в мене діла була уйма, бо був дефіцит за... Я прийшов з армії, та дефіцит був за хлопців. Та в мене діло пів Греблі було, що було байфайні, то за мною ходить. Проте тоді дівчина не звернула на Василя увагу. Невдовзі на святу неділю випадково зустрілася в селі Кум'яти. Але й тоді не пощастило. Євгенія не сприйняла Василя. Він був у військовій формі, а солдатів вона вважала легковажними. Однак невдовзі все ж таки стосунки зав'язалися. Пан Василь згадує, що тоді хитрував. Одночасно зустрічався з кількома дівчатами. Дивня була. Марія. Ну так, на вибор. Ну. І та се тягло до зими. Взимку пан Василь зробив свій остаточний вибір і 16 лютого одружився на Євгенії. Свадьба так ішла, що було брат його скликав. Я і хороста, і кури вдома того часу. Цілий день свадьба танцювали, дівчата файно, все нормально. З того дня минуло 73 роки. В подружжя народилося троє дітей – дві дівчинки та хлопчик. Наразі мають 8 внуків та 16 правнуків. Доньки кажуть, що попри те, що батьки дуже вимогливі і були подеколи строгі, вони зростали в гарній сім'ї, мали щасливе дитинство і чудових наставників. Любили нас, ми їх любили, дуже старалися для нас і для всіх нас, бо нас було троє. Любили, робили, бо для нас було всього добре. Дитинство було нормально. А зараз дуже любляться вони. Я би казала, що дійсно треба брати приклад із таких сімей. Вони уступають один одному. Ніколи не було такого часу, бо довго не говорили, бо сварилися. Ну, бувало в сім'ї всяко, але вони давали дуже хороший приклад для дітей. Дуже любимо ми своїх батьків. Онуки їх дуже люблять, поважають. Саме ж подружжя каже, секрет тривалого спільного проживання – простий – любитися, поважати одне одного і завжди йти на поступки. До того ж, пан Василь ніколи не цурався так званої жіночої роботи. Зварити обід чи допомогти по господарству для нього ніколи не було проблемою. Сучасному ж поколінню пара радить – більше терпіння, довіри, любові та гарного почуття гумору. Без нього ніяк. Я намагаюсь вас на коня.